Критична інфраструктура сьогодні знову була під прицілом ворога. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Загалом, за даними повітряних сил, під час нічної атаки окупанти запустили по території України 20 ударних безпілотників. Усі дрони знищено. Шахеди позбивали у небі над Миколаївською, Одеською, Херсонською, Дніпропетровською, Полтавською, Вінницькою та Львівською областями. Внаслідок падіння уламків дрона в Одеському районі пошкоджено приватне обійстя. Обірвало лінію електропередач, але ніхто не постраждав. На фронті понад півсотні бойових зіткнень. Одним з найгарячіших напрямків залишається Новопавлівський. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Докладніше нам готовий про все розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, які новини з передової? Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! На Лиманському напрямку українські воїни відбили протягом минулої доби одну атаку російських окупантів в районі населеного пункту Терни Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 14 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Кліщіївка, Андріївка, Ступочки Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 6 атак в районі населених пунктів Бердичі, Уманське, Невельське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався витіснити українські підрозділи із займаних рубежів. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка та Новомихайлівка, де російські загарбники за підтримки авіації 26 разів намагались прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог два рази атакував позиції наших захисників в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив 6 безуспішних атак на позиції на цьому напрямку. Протягом минулої доби відбулось 56 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 97 авіаційних удари. Здійснив 92 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи вчергово атакували Україну, застосувавши 20 безпілотників типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні безпілотники було знищено. Анастасія. Пане Андрію, чи маєте на тепер інформацію, що відомо про втрати російських окупантів? Анастасія, протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 зенітно-ракетні комплекси, засіб протиповітряної оборони, 2 станції радіоелектронної боротьби противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 850 російських загарбників, 23 танки, 45 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 37 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 71 автомобіль та 1 спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Віримо у Збройні Сили! Дякуємо вам! Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних Сил України.